Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Моє бажання прочитати Слово Боже, Матвія, 28 розділ. Ангел промовив жінкам: не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема його тут, він воскрес! В Євангелії написано, що життя кожної людини нерозривно зв'язано з життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа. Апостол Павло пояснив, що потрібно віруючим людям, щоб бути учасником в першому воскресінні. Написано Філіппійцям 3 розділ. Те, що для мене було за надбання, це ради Христа я за втрату вважав. Тож усе вважаю за втрату раді переважно пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайти в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога, за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, аби досягнути воскресіння з мертвих. Апостол Павло, він говорить, що є 5 ступеней, які ми повинні пройти. Перше – це відкинути своє «я». Всі свої достоїнства, славу, посаду, освіту, багатство і тому подібне. Апостол Павло мав багато достоїнств, але він каже, раді Христа я все це почитав за сміття. Друге, це необхідно придбати Христа, для цього необхідно звільнитись від гріха. Це треба і сповідуватись, покаятись, очиститись від своїх гріхів. Апостол Павло, він так пояснив: «Я розп'ятий Христом, і живу вже не я, а Христос проживає мені». Якось нас відвідував голова міста Нового Роздолу, його мама лежала в лікарні в нас в Бориславі, йому подарували Євангелію, деяку духовну літературу, пригласили в дім молитви. Скільки раз він приїжджав провідати маму, стільки раз він заходив в дім молитви. Він покаявся. І коли він покаявся і став щирим християнином, він лишив і не став уже бути головою міста. Тепер він пастором церкви. Він придбав Христа. Третє, надіятись не на свою праведність, яка як запачкана одежа, а надіятись на праведність від Бога, що з віри в Христа і Ісуса. Четверте, пізнавати Христа силу Його воскресіння. Воскресіння – це таємниця. І коли ми читаємо Слово Боже, то бачимо, що коли апостол Павло проповідував в Афінах про воскресіння, люди з цього сміялись, многі сміялись. Коли ми читаємо послання апостола Павла до Коринтян, то він пише їм, тому що в них, серед них були віруючі люди, які не вірили в воскресіння із мертвих. Брати і сестри, ми не тільки повинні це вірити, ми повинні знати воскресіння Ісуса Христа. І воно повинно діяти в нас. Кожен віруючий чоловік уже пережив воскресіння, коли ми були духовно мертві. Написано так: нащо мертвими були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом з Ним воскресив. Сила воскресіння Ісуса Христа повинна діяти в нас і міняти нас, і ми повинні бути подібні образу Сина Божого. І п'яте, написано, щоб ми служили Господу Ісусу Христу і людям. Апостол Павло пояснив так: все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що Господь закликав нас, простив гріхи, щоб ми були спосібні служити Йому і людям. Якось у нас на пасторській нараді Віллі Дік, який не раз був у нас, розказував за свого двоюрідного брата, його батьки померли, а він вів недобрий образ життя, коли мав 55 років, сильно захворів. Він живе там в Німеччині, і мама Віллі, вона теж в Німеччині живе, вона просила там, бо вони віддаль між ними далеко, щоб його відвідали віруючи, щоб помогли, ну в них там не виходило. Потім вона позвонила до знайомого пастора, який жив за 150 кілометрів від цього Саші. І він взяв молодь,
приїхав, вони його накормили, а він же такий, навіть їсти не міг, ложку його кормили. Заспівали, сказали про Ісуса Христа. Він слухав і плакав. Вони поїхали, і він молився: «Господи, одно бажання, якщо ти є, поможи, щоб мене відвідала тьотя, бо вона як мама заботиться за мене». І от мама дзвонить, вона в Німеччині, діку сину Вілі, і каже: «Слухай, маю велике побажання відвідати Сашу». Він каже: «Бери білети, їдь». І от вона приїхала, відвідала його, а там тільки шкіра й кості, обняла. Він плаче, накормила, поміняла постель. Почала говорити про Христа і каже: «Тобі треба покаятись, прийняти Христа». І він плакав і потім каявся, просив Бога прощення за все гріховне, щоб втратив своє життя, що неправильно жив. Каявся і просив Господа прощення. Це було вечором пізно, а на рано він відійшов в вічність. Доброта матері Діка помогла цьому нещасному чоловіку в останній момент свого життя примиритись з Богом, духовно воскреснути, щоб мати зустріч з Ісусом Христом. Побажання для всіх вас. Отож, браття мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марна в Господі. Хай Бог поможе нам робити добрі діла, приводити душі до Нього і служити Господу і прославляти Його чудне і святе ім'я, тому що Він цього достойний. Амінь.